було секретом, що на цьому саміті НАТО оновить свою стратегічну концепцію і прийме її на ближчі 10 років. Тому Україна вносила свої пропозиції ще задовго до цього. У період вже перед безпосередньо самітом ми також мали змогу передавати свої пропозиції, в тому числі через країн-членів НАТО, наших колег, партнерів, а всі країни-члени НАТО є нашими партнерами і колегами. Тому з того тексту, який сьогодні оприлюднений, я можу сказати так, це концепція, яка відповідає тому стану речей, які є на сьогодні. А на сьогодні дійсно Росія є агресором і Росія є на сьогодні ворогом держав-членів НАТО. Що вони відобразили в своїй концепції. І дуже добре, що відповідна позиція України з цього приводу також була врахована. Дуже добре, що в тій концепції, яка розрахована на найближчі 10 років, відображена і політика відкритих дверей НАТО. Ще щодо України, ми дійсно вітаємо сьогоднішнє рішення про прийняття чи про схвалення прийняття двох потенційних нових членів. Для України це важливо, це позитивно. Чим більше безпеки в європейському регіоні, в даному випадку у Північній Європі, тим важливіше для нас. Тому дуже важливо, що політика відкритих дверей залишається в концепції. Дуже важливо, що повторена фраза про Бухарестський саміт 2008 року, відповідні положення в цьому саміті стосуються України. Тому на сьогоднішній день, знову ж таки, виходячи з тих реалій, які на сьогодні існують, можемо сказати, що концепція А відображає існуючу реальність, Б є такою, що є позитивною для України на сьогоднішній день. Зараз, на сьогоднішній день, у час війни, вже дуже важко сказати, що Україна не відповідає або не імплементує більшість стандартів НАТО. Чи це стосується інтероперабіліті, взаємосумісності наших збройних сил з силами держав-членів НАТО, чи це стосується, наприклад, стратегії і тактики ведення військових дій. Україна дійсно сьогодні веде реальну, on real-time війну проти дійсно 100%, що не найсильнішу, не другої найсильнішої армії світу, але й не найслабкішої армії світу. Тому сьогодні нашу interoperability ми здобуваємо на полі бою. І якщо держави-члени НАТО також будуть ще більш активними і швидшими у наданні нам зброї, в тому числі зброї західних засобів. А про це ми також просимо. Про це також сьогодні говорив президент у своєму виступі. Нам потрібні сучасні системи протиракетної оборони. Так, як саме і протиповітряної, але протиракетна оборона нам зараз важлива на ці загрози, які постійно відчувають на собі міста і селища України. Нам потрібні сучасні артилерійські системи, нам потрібні РСЗО, сучасні, західні. Чим більше таких зразків буде надано Україні, чим більше українські військові навчаться воювати на цих зразках, а навчання воювати на зброю – це також те, що ми просимо від держав-членів НАТО, і також те, що вони нам дають. Тим більше ми будемо вміти і використовувати зразки НАТО. Ніхто, очевидно, не очікував, що на нинішньому саміті Україна буде прийнята членом НАТО. Але ще раз кажу, ми раді за Швецію і Фінляндію. Якщо ви запитуєте, що з ПДЧ, ми також бачимо, що в Україні говорили, що потрібно ПДЧ як етап важливий, епохальний щодо наступного членства в НАТО. Але бачимо, що ці дві країни етап ПДЧ не проходили. Безумовно, ми реєструємо це і далі будемо мати це на увазі, виходячи з наших подальших кроків. Ніхто не знімає з порядку денного Євроатлантичну інтеграцію України. Україна сьогодні брала повноцінну участь у черговому саміті НАТО як країна-партнер. Президент України виступав перед усіма лідерами держав-членів НАТО на першій сесії. Зверніть увагу, до речі, на першій сесії він фактично відкривав цей саміт, оскільки виступав після Генерального секретаря НАТО, після прем'єр-міністра Санчеса, як країни-господаря. Він говорив перед усіма державними членами. Говорив в тому числі і про євроатлантичні правила. Тому що які ще потрібні більші гарантії і запевнення про те, що ми рухаємося цим шляхом. Членство в НАТО залишається найкращою гарантією безпеки. Зокрема для України. Зокрема для тих двох країн, які сьогодні отримали позитивне рішення.
Чи маємо ми сьогодні членство в НАТО? Ні, не маємо. Чи потрібно нам думати про гарантії безпеки для України після перемоги? Так, потрібно. Бо ви прекрасно знаєте, що президент проводить індивідуальні консультації з окремими державними членами НАТО про гарантії безпеки для України після перемоги. Яким чином кожна країна, яка захоче дати такі гарантії, буде діяти для того, щоб захистити не лише Україну, а захистити наш регіон.